Яма на ямі. А давно тут как-то? Давно, пристали? Давно. Латалося, ладилося. Але... Яма на ямі, одну латають, поряд утворюється нова. Так мешканці Корця відгукуються про ділянку дороги Дерманка-Кориць, яка веде до в'їзду в місто. Адже вже багато років її не ремонтували. Місцеві розповідають, рухатись дорогою було майже неможливо. Ви ж не бачите, якому вона була? В жахливому. А давно вона така була? Давно. Мені здається, скільки я їжджу, скільки вона і була. Років 5 точно. Така, як при совєтських временах. Горбата, потріскана. Ну, що ще сказати? Буде добра дорога. Ямку залатають, друга виломувалася, а там другу отакі були діла. Водії, які щоденно їздять цією ділянкою, розповідають, востаннє близько 3 років тому проводили ямковий ремонт. Але це результату не давало. Мешканці неодноразово звертались до влади, аби вирішити проблему. Тепер чекають вже завершення робіт з укладання нового асфальтного покриття. Дуже поганому була дорога останні. Дуже поганому. Їхати практично було неможливо. Бо велика ямковість була. Так як зараз роблять, це хороший варіант, тому що вони зрізають верхній слой повністю цей і кладуть новий асфальт. Ну, думаю, що це буде набагато краще, ніж було раніше. Латка на латці, вона то так, як би сказати, ям не було, а така, ну, на ями налити, да і такого гупа є. Ну, неважна була дорога. Зараз я бачу, що буде гарна. Водії кажуть, окрім того, що важко було рухатись ділянкою, так ще й постійно потрібно було слідкувати за тим, аби не пошкодити на такій дорозі автомобіль. Була така собі, ну, проїхати можна було. Коли дорога добра, то й добре їхати. Не підскакуєш, не дивишся, чи подв'язку де стукне, чи що. Собі їдеш. Минулого тижня в рамках президентської програми «Велике будівництво» нарешті розпочали ремонт ділянки загальною протяжністю 2,6 кілометри. Наразі завершують роботи з укладання нижнього шару асфальтного покриття першої черги ремонту протяжністю 1 кілометр 740 метрів. Першу ділянку вже провели холодне фрезерування. Вже постелено, якщо не помиляюсь, біля кілометру нижнього шару асфальтобетону. На даний час будемо продовжувати укладання нижнього шару. Будемо проводити також укладання на в'їзді на ділянку. І на днях плануємо вже влаштовувати верхній шар. Проектно-кошторисну документацію виготовили за кошти місцевого бюджету, а ось фінансуються роботи за державні кошти. Вартість дороги згідно ПКД 24 мільйони гривень. Це дорога буде до 01.06.2021 року. Зроблена і подадуться документи навіть в експлуатацію. Вся ця дорога ремонтується виключно за кошти з державного бюджету. Це служба автомобільних доріг проводить ремонтні роботи і виключно за кошти з державного бюджету, з дорожнього фонду. По завершенню першої черги перейдуть до ремонту наступної ділянки довжиною 860 метрів, яка знаходиться при самому в'їзді в Кориць. Загалом, за програмою «Велике будівництво» цього року на Рівненщині заплановано відремонтувати 69 кілометрів доріг. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.